Сільський клуб в Олександрівці набуває нового вигляду. Нині триває ремонт зовнішньої частини закладу культури. Олександрівський сільський клуб побудований у 80-х роках минулого століття. І вже тривалий час будівля не бачила ремонту. Кілька років тому в закладі було замінено вікна, придбано засоби опалення. Нині міська рада продовжує роботи ремонту клубу і розпочала з даху, який протікав. Зараз у нас, як ви бачите, зробили ремонт даху на прибудові, зробили наше крильце, облагородили. Чекаємо зараз від підрядника вікна, двері, щоб фасад довести вже до ума повністю, і пожежний вихід наш закрити цими дверима. Ну і на під'їзді також хлопці, які будуть робити откоси. Алла Ященко, художній керівник закладу, радіє змінам, адже сільський клуб – основне місце, де збираються олександрівчани. Ремонт закладу дуже актуальний, тому що сільський будинок культури потрібний в селі. Куди люди ходять? Часто вони не виїжджають, тим, щоб в театри їздячи. А для нас на даний момент це театр в селі. У сільському клубі жителі Олександрівки збираються не лише на концерти. Тут ще можна пограти в більярд, настільний теніс та футбол, а також шашки і шахи. А в зимовий період ще й господині села збираються на посиденьки. Прийдуть зимові часи, вже холод настане, люди більше будуть вільні від домашніх справ. І бажаючі, в мене ходять, як коли в'язання, ми можемо просто поспілкуватися, то в'яжемо. Хтось комусь щось покаже, сама я в'язати дуже не вмію, але за всіма сижу і в'яжу. От. Трошечки пізніше ляльку-мотанку ми мотаємо з дітками, от. Часто на виставки возимо. Ремонт покрівлі Олександрівського сільського клубу виконувала підрядна організація «Удайбудпроект», з якою міська рада співпрацює не один рік. Також цього року планується замінити фасадні вікна і вхідні двері. Роботи проводяться за рахунок бюджету міської об'єднаної територіальної громади. Покращується не лише зовнішній вигляд сільського клубу, а й техніка. Потрошку ми починали, то мікрофони замовлення давали, нові шнури. І ось в кінці кінців у нас все помінялося. Остання була покупка, міська рада нам подарувала чи купила вже ж. І так правильно. Колонки дуже гарні. До цього ми проводили свята, але весь час ми переживали, і слова знаємо, і пісню знаємо, і мелодію знаємо. І ми весь час переживали, що якась колонка зараз переклинить і все зіпсується. І дуже часто так бувало. Цього разу в нас ось свято було, дуже гарно звучало. Ми такі задоволені, звучання гарне, люди слухають, і ми не підплигуємо під оте вещання. Спасибі людям із міської ради, які нас підтримують, розуміють. І взагалі ми, коли щось просимо чи замовляємо, вони стараються йти на зустріч. Наступного року планується розпочати ремонтні роботи внутрішньої частини сільського клубу. Значить, на наступний рік плануємо писати програму по ремонту внутрішньої частини нашої будівлі, так як, ну, вона вже в нас в дуже печальному вигляді. Кошти обіцяють нам, вони є, вже, я так розумію, є перевиконання, кошти будуть у нас, роботи будуть. Тож заклад культури розпочинає нове життя.